Усім привіт! Дорогі глядачі, підписники, пропоную вам день вишиванки в Надвірнянському ліцеї номер 3. Хочу представити вам виставку, якою може пишатися наша школа, може пишатися Надвірна, може пишатися Україна і не тільки. Тому що сьогодні представили свої роботи дві учениці 8 класу, Госедло Богданка та Рендзяк Софія. Виходьте, будь ласка, сюди. Ці надзвичайно талановиті та працьовиті дівчата створили ту красу, яку вже бачили. Переоцінити ваші роботи неможливо. Це просто заходиш і кажеш: вау, як це так можна красиво, настільки щиро, з душею створювати шедеври. І символічно, що сьогодні в день вишиванки, ми зустрілись тут, аби поспілкуватися з нашими майстринями, я не побоюсь цього слова, з людьми, за котрими велике майбутнє. Ну от взагалі ось всі мої картини. Оці всі? Так, окрім цих чотирьох. Крім яких? Ось цих чотирьох. Це Богданка. А Богданка зараз нам про них розповість. Так, ну я почала вишивати в першому класі. Вже, можна сказати, 7 років вишиваю. Ну, вишивання – це дуже так захоплює мене, дуже сильно. Дуже часто і вишиваю. Ну, найбільше люблю вишивати всякі такі квіти, пейзажі. Хоча найбільше, коли починала, це були ікони всякі різні. Найулюбленіші картини – це всі дівчата. Скільки ти створювала оцих дівчат, наприклад, одну картину? Скільки в тебе займає часу? Ну, кожна картина, в залежності від розміру, приблизно від місяця до 2-3 місяців.
Найшвидше було за 3 дні картина. А ти вишиваєш і бісером? І бісером, так. І хрестиком, так? І хрестиком теж вмію, але найбільше бісером. Подобається більше? Так. Ну, декілька слів про ці надзвичайні квіти. Скільки, коли ти їх вишила взагалі? Ну, ці квіти були десь приблизно в 3-му або 4-му класі. Їх я вишивала приблизно 4 місяці. Ну, робота була, по суті, легко, вона пішла дуже. Найтяжче йшли ось ці картини. Ця і ось ця. Ну, якось є так, що ну, не йде і все. Дуже багато дрібної роботи. А це також бісер? Це все бісер. Далі. А де ти береш візерунки для картин? А візерунки вже готові. Купуємо схеми і потім вже вишиваю. Бісер підбираємо самі. Ну, не всі, можна сказати, улюблені. А чи можна так сказати, що коли ти, ну, чи була така робота, що ти почала і так її не закінчила? Ну, не пішло і все. Ну, майже було так. Схожа ситуація з цією картиною, що її почали і, можна сказати, на роки 3 закинули. Взагалі вона не йшла навіть, ну, закинули повністю і от буквально цього літа її закінчила. А я бачу, що ти і дівчат вишиваєш людей, так? Так. Це нещодавно ти так зацікавилася саме людьми? Чи ти вишивала до того? Я вишивала і до того. Це не було якось такого, що різко зацікавилася. То було і до того. А на столах також твої картини? Так. А скільки де налічується картини? Ну, зараз я вишиваю 32. 32? Але дуже багато подарувала. І в Росії ще поїхали картини, і так, і рушники, і цю сорочку теж. Сама вишивала? Так. Молодчина. Ну, скажи ще нам, що би ти хотіла побажати усім день вишиванки? Щастя, здоров'я і, головне, миру. Це саме головне зараз. Дякую. Ось цю? Так. Ось цю приблизно за місяць. Надзвичайно. А ікону у тебе скільки є, багато? Ікону? Ну, достатньо. Чим тебе приваблює ось вишиття ікон? Можна сказати, захист на себе, на свою сім'ю кладеться. А коли ти вибираєш схему, то ти якось її відчуваєш, так? Що вона тобі піде? Угу. Бо є такі картини, що ти дивишся, ні. Не піде, це точно. Не моє, так? А ти спочатку вишивала зразу з великих картин чи спочатку з маленьких? Візьми тоді відповідь. Перші були зовсім малесенькі. Вони були дуже криві, всякі такі дуже не виходили, а потім вже друга, третя картина, вони вже пішли дуже легко і все більше, більше і більше. Скільки ти часу вишивала картину, приблизно десь, найбільше часу? Найважча картина, так. Скільки часу? Ну, найважча картина – це ось ті манки, про які казали, що їх закинули були на 3 роки. Але загалом, якщо взяти тільки той час, що ти шила? Десь 3 місяці. Десь 3 місяці? Ну, найдовше – це 3-4 місяці. Ще є запитання, прошу. Хто тебе навчив вишивати у першому класі? Ну, взагалі все почалося з моєї мами, яка хотіла вишити образ на весілля мого брата. Я постійно сідала і дивилася. Постійно казала, я теж хочу, і мама мене навчила. Ці картини, ну, купуєш і по таких кліточках там намальовано вишиваєш, там, ті колір чи сама? Ну, схема там уже є, а бісер сама підбираю. Ти плануєш далі продовжувати вишивати? Так. Дякую. Дякуємо тобі. І... Богданка Оседова. Мої картини – це оці 4 картини, але це не з бісу, це алмазна мозаїка. Я цими алмазними мозаїками займаюся 2 роки. Ну, я вже їх не дуже люблю, тому що дуже багато роботи над ними. І саме остання картина – це оце було. Я її до ночі долоблювала, тому що хотіла закінчити. А що таке алмазна мозаїка? Мені поясни, бо я не знаю. Алмазна мозаїка – це як набір, тільки отут хорст, зразу двохсторонніми скотчем наклеєно.
І там малюнок накритий, букви і цифри. Кожна бісеринка під якусь цифру є. Так, і я мушу кольори там клеїти в спеціальну ручку. Гель-клей бере, треба брати в ручку і в ручку брати бісеринки оті і нарожувати. То це бісеринки викладені, ну, так? Це як малесенькі діамантики, такі чотирикутники малесенькі, кожна однакові форми є. Це остання робота, а перша була червоні мати, тільки я їх не змогла принести, тому що не дуже гарно вийшли вони. А от це, як називається? Це сонячне місто. Це була передпослідня робота, я її менше місяця робила, 29 днів. І воно дуже мені сподобало теж, але теж трохи замороки було. Тут 35 кольорів було в цій картині, а в цій було 30. В кожній картині певна кількість кольорів було. Я бачу, що іконі є. Так, є. Ти любиш взагалі, тобі подобається коні? Так, дуже вони гарні получилися. Тут було 22 кольори. Я їх робила місяць. І я якраз була того літа і закінчила їх. Якраз перед навчальним роком. А цього року я почала була з цих тигрів. Тут було теж десь 20 якимось кольорів. Це пара тигрів. Я їх почала, якась коли карантин почався. Я якраз дуже хотіла їх закінчити. Я їх закінчила десь приблизно за місяць. Молодчина. Шикарні твої роботи. Вражають. Я вперше стикаюся з такою технікою, і я в захваті. Хто це вишиває вдома? Ні, моя мама тільки плете. Мама колись спробувала хрестиком, але мама закинула, тому що це дуже важко колись було вишивати. І моя сестра Наталка, вона робила картини з бісером. Тільки не отакі вишивала, колись такого не було. А брала якісь квіти, робила з бісером, формочки всякі, і вишивала на холст. Її в неї дуже багато картин було, вона і продавала, і купляла, дуже багато. Ти на початку картини почала залишати їх на довгий час і не робити? Я це не робила, тому що мені перша картина дуже сильно всі сподобала, тому я їх не залишала на довгий час. Максимум це було на тиждень і все. А були такі роботи, що тобі не вдалося? Були такі дві роботи. Червоні маки і павлін. Мені вони дуже сильно всі не вдали. Були такі із гири в нас виходилися. Не дуже гарно вийшли, тому я їх не принесла. А чому саме алмазну мозаїку ти вибрала? Тому що був карантин почався, мені скучно було на карантині. І попався журнал під руку. І там вийшли такі алмазні мозаїки набори. Мені вони дуже хотіли попробувати. І 6 мозаїк було. Ці 4, які я змогла принести. Та скільки часу ти вишила першу мозаїку? За 2 місяці. Тому що дуже часто помилки получала, я мусила відклеювати, потім назад заклеювати. Є якісь ще питання? Вон, ваші дівчата. Чи бажаєш ти продовжувати цим займатися? Ні, тому що мені вже вони дуже сильно сподобають. Я почала вишивати бісером вже тепер. Так? Так, тому що мене заохотила моя подруга Софія Рензяк. Я їй до алмазної мозаїки, а вона мене довишила. Яка твоя самоулюблена картина? Самоулюбленіша? У мене всі улюблені, але дуже сподобали оці кольори. Тому що вони такі дуже гарні сподобали. А з картин Софії, яка тобі найбільше сподобала? З картин Софії мені всі сподобали. Але дуже сильно мені всі сподобало цей ангел. Тому що вона мене на цій картині навчила вишивати. Іменно на цій картині. На цьому ангелі? Так. Через відеозв'язок ми брали та й говорили. Вона показує іменно на цій картині. Так, і
Софійка, а яка тобі картина в Богданці найбільше сподобалася? Мені найбільше сподобалася ти. А як виникла така ідея Богданку навчити вишивати бісером? Ну, вона сама одного ранку подзвонила, навчи мене вишивати. Ось і все, то зняті дзвонилися по відеозв'язку і вчилися. Молодці. Ми бажаємо всім щастя, здоров'я і щастя. І щоб ви всі знайшли себе в цьому житті. Так, тому що в кожній людини має бути своє віддільне хобі. Хтось може вишивати, хтось може кубики на час складувати, хтось має алмазну мозаїку робити. Багато хобі є на цьому світі. Кожна людина має бути своє хобі. З ним вишиванки! Підписуйся на канал «Цінуй українське, пишайся українським, твори українське». До зустрічі!